Виставка «Вільні творять майбутнє» – це понад 80 світлин, зібраних з особистих архівів та інтернету. На ній можна побачити волонтерів, активістів Майдану та тих, кого вже немає в живих, говорить співорганізаторка виставки, голова Херсонської самооборони Інна Усачова. Тут, в принципі, можна подивитися весь буремний час кінця 13-го, початку 14-го року. І на світлинах можна побачити знайомі обличчя різноманітних активістів, громадських діячів. І можна побачити різні обставини, які всі ми переживали в 13-му, в 14-му роках. Станіслав сьогодні прийшов згадати тих, хто загинув на Майдані. Говорить, був активним учасником подій Херсонського та Київського майданів. Я на Майдані вже був з 21 грудня. Спочатку я не був, а потім 21-го я приїхав, вже був на Майдані. Тут були і в Київ їздили. Потім приїжджали назад сюди. Це вже в січні їздили, десь декілька днів там я був, потім сюди їздив. Тому що треба було кому-то бути тут. Що на місці нікого немає, то самі розумієте, що тут безладдя було теж. Сьогодні відчуваю, мені жаль тих побратимів, що загинули на Майдані, ну і на фронті потім. Антон – волонтер. Говорить, що хотів би бути на сході, але за станом здоров'я на військову службу не беруть. Сьогодні прийшов пригадати тих, кого знав особисто. Лошкорило я знав особисто. Ця людина залишила в мені лише теплі такі відчування, спогади, тому що це була справді людина. Це була людина з великою буквою, тому що ну, не можу інакше сказати. Він усіх приймав, він усіх сприймав, він усіх розумів, аби щоб ми жили одним гуртом, одним народом. Лідія Заровна згадує, коли почався Майдан у Києві, поїхала туди волонтеркою, готувала їсти. Ми були волонтерами, роздавали пищу гарячі і бутерброди у кожній палатці. Коли зустріли, відкривали пам'ятник 5 кілометрів від Криму, це гриз ставили. І хлопці, о, це ж ви, каже, нам, каже, куліші ваші, а наші гарячі. Валентина Ігнатенко принесла з собою плакат, з яким стояли у Херсоні на площі Свободи, говорить він, ровесник Майдану. З цим плакатом я вийшла одразу, коли побили студентів на Майдані у Києві. І я вийшла з цим плакатом, там стояла Валя Крицак, і я біля неї стояла, потім перейшла була. І це ветеранський, він вже обідраний, обшарпаний, але йому 8 років. Він ровесник Революції Гідності, а без гідності в світі нічого не може бути. Сьогодні херсонці приходили не тільки подивитися світлини виставки, а й покласти квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні та воїнів, які загинули на Сході. На згадку про них о 15-й годині на площі Свободи відслужили молебен. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.